18 родин з дітьми залишаються у прифронтовому Степногірську Васильівського району області. Їх мають евакуювати. Про це телефоном повідомив Суспільному голова Васильівської районної військової адміністрації Богдан Староконь. За його словами, евакуюють мешканців до Запоріжжя та Запорізького району. Їх розташовуватимуть у шелтерах та гуртожитках. Забезпечать гуманітарною, інформаційною, психологічною підтримкою, а також евакуйованим оформлять довідки ВПО для отримання фінансової допомоги. Евакуація проходить щоденно. Як такової примусової її ні в коєму разі не може бути. Станом на 29 серпня на 18:00 у нас виїхало 8 сімей, це 25 осіб, 13 дорослих, 12 дітей. Ми намагаємось підійти індивідуально до кожної родини, без тиску, просто роз'ясненням і поясненням того про необхідність виїзду з даного населеного пункту. Адже населений пункт знаходиться на лінії бойового зіткнення. Майже щоденно ми фіксуємо ворожі обстріли, житлові забудови. Це постійні перебої з електроенергією, це пошкодження мереж. І відсутність того ж інтернету не дозволить розпочати дітям навчальний рік. Евакуйовуватимуть і 12 родин з дітьми, які проживають у Пологівському районі області, каже голова районної військової адміністрації Артур Крупський. Також планують вивезти 16 маломобільних осіб. Людина, до якої приїздить група, їм надається відповідний документ, вони з цим документом ознайомлюються. А якщо вони кажуть, що ми відмовляємося, тоді задіється механізм, передбачений в статті Адміністративного кодексу України. І людина притягнеться до адміністративної відповідальності. І далі вступає слідуючий механізм. Якщо за результатами того, що людина була попереджена, і, не дай Бог, наступили наслідки тяжкі, буде нести відповідальність відповідно до статті Кримінального кодексу.